Вітаю! Це програма «Ретро Волинь», і ми сьогодні з вами продовжуємо розповідати про історію Волині, про цікавих постатей, про яких варто пам'ятати, якими варто пишатись. І сьогодні у нас дуже цікава гостя – Наталія Коцан, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри міжнародних відносин та регіональних студій Волинського національного університету імені Лесі Українки. Окрім того, голова Координаційної ради Інституту Польщі. Вітаю вас, пані Наталія. Доброго дня, пані Тетяно. Дуже дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали. Хоча ви і не історик за освітою, і у нас програма якби передбачає історичну тематику, але ми запрошуємо представників різних спеціальностей, професій, які можуть розказати нам більше про історію Луцька, Волині. А ви, напевно, можете розказати про якісь такі сторінки Луцька, а саме, можливо, вищої освіти, історії вищої освіти Волині, про які треба пам'ятати і знати. Тому що в нашому Луцьку є кілька навчальних закладів, які мають досить давню історію і які є справді гордістю. І ми сьогодні про це поговоримо, але спочатку поговоримо про вас. Поговоримо про вас як про дослідника, про науковця. Взагалі, розкажіть, як ви саме обирали свій фах? Навчалися ви у нашому Луцькому державно-педагогічному інституті? Взагалі, що все розпочалось? Я закінчила Луцьку спеціалізовану школу номер 1 з поглибленим вивченням англійської мови. І от протягом того часу, поки я навчалася в школі, мої батьки – економісти, і вони, батько особливо, звертав увагу на те, які предмети ти вивчаєш в школі, а що тобі подобається, чи мені подобається географія. Я казала, так, мені подобається географія. А яка більше, економічна чи фізична? А мені, чесно, подобалася більше фізична географія, бо там на карті можна було побачити різні кольори, гори, вулкани, моря, озера і річки. А він казав, що ні, це цікавіша і актуальніша економічна і соціальна географія, бо це розміщення виробництва, це господарство, це люди, і економіка з цим пов'язана. Ну і що, запитувала я, він мене наштовхував на думку, що от якщо об'єднати наші інтереси, його і мамині економічні, і мої географічні, то можна в цьому плані буде щось зробити. Ну, таким чином я почала звертати увагу на географію, а в нас тоді в Луцькому пединституті дуже широко удосконалювався навчальний процес, утворювалися нові факультети. І от один серед таких нових факультетів, який був створений в 1976 році, це був природничо-географічний факультет. І він мене зацікавив тим, що там студенти їздили на віддалені практики. Знаєте, молоді цікаво, от кудись там поїхати разом зі студентами, з викладачами, без батьків. І отак от зацікавив мене цей факультет віддаленими практиками, і вирішила я вступити на природничо-географічний. Хоча серед інших я розглядала факультет іноземної філології, де би можна було удосконалити іноземну мову, так як школа була з поглибленим вивченням англійської мови. Ну і розглядала як перспективний історичний факультет. А цікаво чому? Тому що там багато хлопців навчалося. О, бачите, як цікаво. Я якраз теж вибрала історичний факультет, але розумію вас на рахунок практик, тому що практики для студента – це дуже важливий такий період, який залишає найбільше спогадів яскравих. У нас теж була археологічна, історико-краєзнавча, і потім, коли ти згадуєш студентські роки, то не так пам'ятаєш лекції, як пам'ятаєш практики. Сьогодні ви працюєте на факультеті міжнародних відносин. Це, можна сказати, один із найпотужніших факультетів в нашому Лесиному виші і по кількості фахівців саме, і так само по тому, як обирають вступники цей факультет, я знаю, що завжди він такий в топі. Що ви можете сказати про те, як от змінилося навчання? От
Ну, воно, звичайно, що змінилося, але от ваші враження, от як раніше, от ви навчалися так в інституті, але теж він сьогодні вже університет, і як сьогодні? Складніше студентам навчатися чи легше, от на вашу думку? Ну, якщо порівнювати з пединститутом, то, звичайно, що змінилося. Змінилися умови, змінилися самі студенти, змінилися викладачі та й навчальний процес сам змінився. Якщо розглядати вмотивованість до освіти зараз, то зараз в студентів набагато більша мотивація. Вони знають, що навчання платне, бо в нас на факультеті міжнародних відносин дуже мало державних місць є. В основному це платна форма навчання. І студенти з батьками вибирають дуже свідомо. Вони знають, куди вони йдуть, вони знають, де вони зможуть потім працювати. В нас престижний факультет тим, що він дає подвійну освіту. Це якийсь фах і плюс перекладач з якоїсь мови. І в дипломі пишеться нам, наприклад, фахівець з міжнародних відносин та перекладу, і зазначається мова – англійська, чи там польська, чи іспанська, чи будь-яка. Тому працевлаштуватися набагато легше студенту-випускнику, який закінчує. Ну, самі підходи до навчання інші. Якщо, наприклад, колись в пединституті, в якому я вчилася, це був ще Радянський Союз, і були програми загальнодержавного рівня, і цих програм мусив притримуватися кожен викладач, чи то в Луцьку, чи в Києві, чи у Львові, то тепер кожен викладач має академічну свободу. Він, маючи один і той же предмет, скажімо, в різних університетах, він має право авторський підхід свій виразити і викладати так той предмет, як він вважає за потрібне, але, звісно ж, зважаючи на ті нормативні документи, які в нас є у вищій освіті. А це державні стандарти вищої освіти, галузеві стандарти. Ми притримуватись обов'язково їх маємо і розвивати ті компетентності, які прописані в цих документах. Викладачі змінилися, теж змінилися. По-перше, дуже вимоги кваліфікаційні до викладача зросли. Тому він повинен і іноземну мову знати, сучасний викладач, і комп'ютерні технології. І от зараз ми активно у зв'язку з карантином навчилися працювати дистанційно, і студенти, і викладачі навчилися. Хоча раніше був певний спротив в деяких викладачів і в деяких студентів. А зараз вже все добре, вже всі хочуть і можуть, і хочуть, і вміють працювати дистанційно. Тому змінилося, звісно, все. Ну, але головне, що зараз є свобода. Ми маємо зараз свободу порівняно з тим періодом, 80-ми роками, періодом радянським. Ми маємо свободу, ми маємо академічну мобільність, студенти мають право вибору, навіть дисципліни в нас є вільного вибору, вони можуть вибирати. Тому зараз набагато більше позитивів, але я би не сказала, що вчитися легко. Вчитися – це завжди важка праця. І в школі важко вчитися дітям, і в університетах нелегко вчитися. Але студенти в нас хороші. У нас на факультеті, оскільки в нас дійсно відбір абітурієнтів такий дуже серйозний, то в нас хороші студенти вчаться, розумні, хороші, допитливі. Вони прагнуть здобути знання, особливо молодші курси. Це просто супер, бо на старших курсах вони вже починають працювати, вони шукають собі роботу, вже вони дуже розумні в нас стають. Трошки хочуть підзаробити, то там трошки так от починають пропускати заняття, а молодші курси – то взагалі молодці. У мене колись був досвід навчатися в Польщі разом із студентами міжнародного факультету паралельно. То мені було, звичайно, що порівняти, тому що знання мов іноземних там було набагато вище, ніж у мене в студентки історичного факультету.
Але так як у нас сьогодні тема все-таки ретро-Волинь трішки, перейдемо від студентів сучасних до студентів, до прикладу, 80-х. Мені було б цікаво почути, які місця в Луцьку були такі культові для студентів, до прикладу, 80-х років, де найбільше любили студенти відпочивати. Тому що сьогодні ми знаємо, що які місця відпочинку, в нас дуже багато їх є в місті. А які ви виділили якраз для того періоду, де найбільше полюбляли відпочивати студенти? Студентство. Так. Ну, взагалі, хочу почати з того, що нам було дуже цікаво вчитися на природничо-географічному факультеті, оскільки тоді не вистачало приміщень, навчальних корпусів було мало. І пединститут орендував деякі приміщення в шкіл. Ми, наприклад, вчилися в приміщенні 14-ї школи. І переїжджали потім в інші корпуси, тобто такий був в нас розклад з переїздами. От, я не знала, між іншим, цього, щоб в школах почалося. Я не знаю, як от ми ще називали цей корпус «Млин» на природничо-географічному. Це зараз от по вулиці Винниченка є така арка, і там розміщена державна виконавча служба. Угу. Отам був «Млин». В тому такому старому приміщенні. І от ми, переїжджаючи з 14-ї школи, наприклад, на наступну пару до млина, тут на Винниченка таке було кафе «Буратіно». І ми заходили в це кафе «Буратіно», могли трошки запізнитися на пару або й зовсім на неї не з'явитися. Але нам було це дуже цікаво, оці переїзди. Хоча зрозуміло, що для навчального процесу це було не дуже зручно. Ну, але пізніше з розбудовою корпусів ситуація змінилася. Ну, але ми говоримо про кафе «Буратіно», так, ну, це було таке дитяче, молодіжне, ми туди заходили на каву. А так, в пединституті, завдяки ініціативі теж деяких студентів, які любили музику, які любили дискотеки, в приміщенні третього гуртожитку був організований дискоклуб. І там ми проводили такі от дискотеки, вечори. Це дуже було для студентської молоді цікаво. Ну, а того часу в Луцьку була теж дискотека в будинку культури. Угу. По-моєму, будинок культури він називався тоді в центрі. Там на театральній площі, де театр драматичний розміщений. Ну, таких от молодіжних, як то кажуть, тепер барів і ресторанів тоді не було. Тоді були такі ресторани всі однотипні. Студенти туди рідко ходили, бо це дорого було для них. Ну, а так організовували різноманітні вечірки, як то казали, капусники колись, так, збиралися, якісь там готували жарти. Таке от все було, а найцікавіше це дійсно, це були практики. Це були віддалені практики, коли їхали на далекі відстані, там чи на Закавказя, чи на північ Радянського Союзу, в Архангельськ. А яка найбільша практика вам запам'яталась з ваших? От така, що от просто найбільше спогадів і емоцій? Ну, оце от комплексна практика. Комплексна географічна практика, вона відбувалася, якщо я не помиляюся, десь після четвертого курсу, ну, може, помиляюся. І нас ділили цілий курс, нас 125 осіб вчилося. Дуже багато? На курсі. І нас ділили на різноманітні групи. Це десь, по-моєму, три чи чотири напрямки таких великих було. І от один напрямок, в який я потрапила, це були республіки Закавказя, це Грузія, Вірменія і Азербайджан. Це дуже цікаво було відвідати ці, ну, ще тоді були союзні республіки, так? Але це дуже було цікаво, і різноманітні підприємства, ми ходили на екскурсії, вивчали. Ну, і, звичайно ж, потім залишався час на відпочинок. Ну, і ще два напрямки, які охоплювали оці от практики віддалені. Це північні райони Радянського Союзу і Республіки Середньої Азії. Це такі от географія досить широка. Такі практики, які, я думаю, всі, хто вчився на нашому природничо-географічному факультеті, всі пам'ятають ці такі комплексні практики. Ну, а були ще практики, кожного року були в нас, із ботаніки, із зоології, різноманітні практики були. Ну, але ця така, вона була
масштабніша і спогадів залишила найбільше. Це добре, коли під час навчання не лише студент має можливість там сидіти в бібліотеці і вчитися, а ще десь щось дізнаватися, так, подорожувати. Це, звичайно, дуже вартує того, щоб іти і навчатися. Я пам'ятаю, що мені пощастило, що моє студентське життя було без інтернету. Це теж, я вважаю, було це добре, що є інтернет, але це був певний плюс, тому що, так як ви казали, що велику кількість часу студенти проводили і в самих навчальних корпусах, різні заходи організовували. Ми теж, все наше студентське дозвілля, воно було пов'язане з університетом, воно було просто зав'язане на ньому. А зараз трішечки інший час, і, можливо, все-таки певний недолік студентів сучасних є із-за того, що є цей інтернет, і так само дистанційне навчання. Не відчувається так студентський дух і спорідненість самого курсу, групи, і потім через десятиліття, так, можливо, не буде що згадати, на жаль. Ну будемо ризики, ризики такі, от сучасність висуває такі ризики. Ну, будемо надіятися, що це все-таки мине. І наші студенти сучасні все-таки відчують на собі теж усі переваги студентського життя і його яскравості. Ми сьогодні з вами от теж зустрілися, і не випадково чому ще, тому що ми хочемо поговорити про одну дуже цікаву постать, близьку для вас, про вашого батька. Тому що ще якраз у 2021 році буде ювілей 27 липня, присвячений якраз його дню народження. Мова йде про Нестора Володимировича Бурчака, ректора Луцького педагогічного інституту і людини, яка дуже багато зробила для розвитку Лесиного вишу. Я пам'ятаю, що теж була студенткою і потім вже і викладачкою і теж цього університету, вже національного університету, але мої викладачі, мої старші колеги завжди його згадували і розповідали досить цікаві історії. Мені довелось працювати в музеї археології, і якраз от мій керівник Михайло Михайлович Кученко, він постійно згадував Нестора Володимировича Бурчака і розповідав про те, що музей археології не відбувся би, якби свого часу якраз ректор не сприяв цьому, якраз от відкриттю музеїв. І я б хотіла вас запитати, тому що ви точно були очевидцею цих всіх подій. І в нас сьогодні в університеті є кілька музеїв, досить потужних. Можливо, одні з них там вимагають якогось оновлення, вкладення, звичайно, там якихось коштів для того, щоб вони були більш мультимедійні, тому що експонати досить цінні. Просто їх треба ще, як то кажуть, використати разом із поєднанням різних нових технологій для того, щоб ці експонати приносили користь. Але музей – це тільки краплинка того, що вспів зробити ваш батько на посаді ректора. І до цього часу це згадують на всіх факультетах. І я б хотіла вас запитати. Ми сьогодні про нього поговоримо, маємо дуже багато світлин і ваших родинних. Розкажіть, за що ви йому найбільше завдячуєте, як, не як батьку, а як вчителю? Тому що я думаю, що спілкуючись з ним, я думаю, що ви багато взяли якраз от як нього, як в педагога, як вчителя. І що він вас навчив, от може навіть, ну, як такі якісь уроки життя. На мене зараз не вистачає слів, тому що я розумію, наскільки питання таке двозначне. І ну, тут можна говорити дуже довго, напевно, вам, як доньці, і згадувати. Ну, якщо так якось буду намагатися коротко, так підсумовано, кристалізовано, так, то можна сказати, що він мене навчив вчитися, це по-перше. Навчився добиватися поставленої мети, досягати цілі, так, не здаватися на півдорозі. А для цього він мене віддав в спорт. Я займалася спортивною гімнастикою, і це також виробляє характер. Ну і такий і сприяв, напевно, такому характеру, так? А ще навчив мене працювати в будь-яких сферах. Ми мали, наприклад, дачу.
дачний участок, і мене постійно заохочували, або просто, скажімо до так, праці. Сьогодні їдемо на дачу, будемо там копати чи доглядати за рослинами. Мені це дуже не подобалося, але я все вміла робити, до речі, і коли в нас була такі види практик, як в нас була агробіостанція в педінституті, і ми мали там на агробіостанції відпрацювати якийсь період часу. І от я прийшла, мені сказали, там дали ділянку і сказали, що треба там обробити цибулю чи капусту. І я взяла сапочку і пішла там працювати собі. То потім викладачі казали, що дивно, як це дочка ректора вміє таке робити. Тут деякі дівчата з сіл приїжджають і не вміють працювати. Так що це і досі мені дає такі, знаєте, позитивні такі от посили. Я вмію, я розбираюся, я, якщо не розбираюся, то я можу навчитися. Тобто отакі от уроки життя. І відноситися до людей. Він був чесним, він ніколи не опускався до якоїсь брехні, до якихось пліток, так, і я намагаюся так само чинити в житті. Я просто дуже багато про нього чула відгуків і таких, ну, завжди позитивних. І багато хто казали, що, ну, дуже жаль, що він був ректором так надовго. Ну, так склалася доля, що все-таки 9 років, так, він був ректором з 1980 по 1989 рік. Але за той короткий, по суті, відрізок часу він зробив дуже багато. Тобто це і розбудова корпусів, і так само поява нових гуртожитків. В нас є, коли ми з вами готувалися, фотографії ви мені показували, і теж ми покажемо їх зараз, перейдемо скоро вже до перегляду. Там от є фото, де розглядають план лабораторного корпусу. Це при ньому, так, якраз так. Це все було зведено. Сьогодні там стільки факультетів знаходиться, і я собі не уявляю, якби цього корпусу не було, де б всі розмістилися, тому що наш виш, він такий досить потужний. Так само однією із родзинок це є і база туристична на озері Світязь, тоді ще Буревісник, так, сьогодні це вже теж, можна сказати, бренд наш університетський, і теж досить такі цікаві фото. Тобто, по суті, інфраструктура досить активно розвивалася, і що мені ще подобається, що якраз за період його ректорства саме оцей такий момент пов'язання університету, ну, тоді інституту, із іменем Лесі Українки, він, напевно, чи не найкраще прослідковується. Тому що якраз в цей період і з'явився музей Лесі Українки, який вже такий досить має гарний вигляд і досить гарну базу саме і експонатів, і документів. І зараз він, ну, представляє наш університет чи не найкраще на такому всеукраїнському навіть рівні. От якраз зараз відбувалися святкування Лесі Українки. Хочу вас запитати, з усього, що було зроблено Нестором Володимировичем Бурчаком в університеті, тоді в інституті, чим він найбільше пишався? Тобто, ми сьогодні перерахували, ну, ще перерахуємо багато його таких важливих справ. Може, навіть не для того, щоб перераховувати, знаєте, і там хвалитися. А я завжди такі моменти перераховую для того, щоб сучасники мали з кого брати приклад. Тому що, коли є на кого рівнятися, то тоді дуже просто. І такі речі не треба забувати. Треба їх, як то кажуть, персоналізувати, якісь перемоги, якісь такі важливі речі. Тому чим він найбільше пишався? Я думаю, що він пишався якимось кожним досягненням свого колективу, бо він не сам цього досягав. Біля цього ще були люди, однодумці, колеги, які теж прагнули і допомагали, і дуже багато роботи робили. Тому і фольклорні колективи, які 6 з колективів мали тоді назву народного. Так, це «Розмай», це «Кладочка», це «Хорова капела» і багато інших можна назвати, так? Серед інших досягнень можна оті от музеї перерахувати, але особливо близьким для Нестора Володимировича це був музей Лесі Українки.
Ця ідея дуже довго виношувалася, і мова йшла спочатку про створення лабораторії лесознавства і створення музею Лесі Українки. І от якраз у 1985 році був відкритий музей, і цьому посприяв якраз Микола Григорович Жулинський, академік, який і до сьогоднішнього дня є другом і підтримує наш університет імені Лесі Українки. Ну і пізніше, вже у 1989 році, все-таки добилися в педінституті, добилися того, що створили лабораторію лесознавства, і там посприяли тодішній міністр Фоменко і президент Академії наук України Борис Патон. І хочу відмітити, що це була друга лабораторія науково-дослідна в тодішніх педінститутах, друга, яка фінансувалася за рахунок Академії наук. Тому це було дійсно таке досягнення, і до цього дуже довго йшли, ідеї виношувалися, і дуже багато людей було причетних. Я можу назвати і Галину Іванівну Мудрик, і Тамару Борисюк, Тамару Скрипку, які збирали по крупицях оці от фонди, які зараз має музей Лесі Українки, в селах, в старих людей, в якихось експедиціях, зв'язувалися з діаспорою в Америці. Тобто це була така робота, і кожна якась знахідка, кожен експонат, який знаходили, Нестор Володимирович дуже тішився і дуже пишався. І інші, можна і говорити про музей археології, музей, геологічний музей, так, є теж був причетний Нестор Володимирович до цього. Ну, лабораторний корпус – це окрема пісня, так, тому що не вистачало корпусів. Я вже казала, що ми навіть вчилися в орендованих приміщеннях, студенти навчалися. Тому це теж було велике досягнення. Але в нього було стільки мрій і задумів, що там ще було багато-багато попереду. Але головне, що він казав, що Луцький пединститут колись обов'язково стане університетом. Це була його мрія. Ну, бачите, вона збулася, і зараз, я думаю, йому теж приємно було побачити, яким він став, скільки є факультетів. Ще повертаючись до його постаті, завжди, знаєте, за кожною людиною є якісь такі звички певні. І я вважаю, що він, людина був досить успішна, і він дуже багато що встиг. Але завжди цікаво знати, як взагалі виглядав звичайний робочий день, і, можливо, якісь, чи були в нього якісь такі звички. От як взагалі розпочинався його день? Тому що зараз, коли беруть інтерв'ю відомих людей, завжди в них запитують, там, чи день починається з кави, чи з чаю, чи там тренування. Тим більше є соцмережі, то, знаєте, інколи не треба нічого запитувати, бо вже зразу зрозуміло, що людина сама викладає фото. А от за таких людей, так, яких зараз, на жаль, з нами немає, але про яких ми пам'ятаємо, хотілося б більше дізнатися. Теж якісь були такі особливості під час його, можливо, початку робочого дня? Скільки він вставав, наприклад, там, чи пішки йшов на роботу? Ну, наприклад, там, тому що є такі, я знаю, керівники, які там пішки йдуть через свій район, там, знають кожного двірника. Ну, тобто, такі люди, знаєте, я чому так кажу, тому що я знаю, що він був дуже до людей, і колись мені навіть розповідали, що він там, ну, спілкувався з працівниками в університеті різними, не тільки там з науковцями, тобто був такий дуже до людей. От звичайними, там, не знаю, вахтерами міг поспілкуватися, правда, запитати, правда, як справи, і там, що взагалі відбувається в університеті, чи все добре. Ну, тобто, такий був досить компанійський. Це правда. Так, так, дуже, дуже людяний, такий щирий і відкритий до людей. І до студентів, і для працівників, до усіх був відкритий. Робочий день починався в нього з кави, і погану звичку він мав з сигарети. Ага, він дуже багато палив, це негативно, напевно, і відобразилося трохи на здоров'ї, але мав він таку звичку. Ну, і звичайно, що вдома і мама з ним сварилася, і так, я потім, коли вже стала дорослішою, але це нічого не давало, в нього така звичка була. І отже, він йшов на роботу дійсно пішки.
Ми жили на вулиці 1 травня, це теперішній Кривий Вал. Ну, а його кабінет, коли ми вже говоримо про, коли він був ректором, так його кабінет розміщувався в корпусі на вулиці, де зараз Винниченка, це була колись вулиця Радянська. І от він пішки ходив, хоча в нього був водій, була службова машина, але він вранці йшов на роботу пішки, і дійсно він міг по дорозі поспілкуватися із вахтером, із прибиральницею, запитати, як справи, і піти до свого кабінету. Ну, а далі, як то кажуть, в нього був ненормований робочий день, бо він не встигав за робочий день все те, що він там собі задумав зробити. І ввечері робочий день плавно перетікав з його колегами додому. Тобто якісь обговорення факультетські, то одного факультету, то іншого факультету, то зустрічі з якимись відомими особами, з поетами, письменниками, співаками, з будівельниками, з підприємцями, які там працювали на деревообробних підприємствах, виготовляли меблі, бо треба було домовитися для меблі, наприклад, для того ж лабораторного корпусу, або з будівельниками на рахунок деяких там монтажних чи якихось робіт. Тобто це все плавно після робочого дня перетікало до нас додому. І я бачила на свої очі масу всяких обговорень. Ну, а мама то розуміла, що всі люди прийшли після роботи голодні, їм готувала якусь вечерю, якісь там перекуси, канапки і чай, і каву. Тобто це все могло затягуватися до пізнього вечора. Такі обговорення, якраз які не встигали вирішитися, якісь питання не встигали вирішитися на роботі. Вихідні дні так само були пов'язані, відпочинок був пов'язаний з роботою, бо він міг запросити, наприклад, когось з обласного відділу освіти поїхати обговорити якісь питання робочого плану, але вони їх обговорювали в лісі, збираючи гриби. Він дуже любив грибництво, збирання грибів. Він знав всі волинські ліси, всі грибні місця, краще за волинян, хоча він родом з Львівщини. Він дуже любив рибалити. І отакі от спільні відпочинки. Відпочинок він теж поєднувався з роботою. Тому де в нього закінчувалася робота, а де починався відпочинок, воно було все пов'язано. Я недавно теж от чула інтерв'ю одного такого відомого чоловіка, не буду називати ім'я, і він сказав, що він кожен день обідає з кимось іншим. Тобто не просто собі обідаєш і дивишся в вікно, відпочиваєш, а кожен день обідаєш з якоюсь людиною і вирішуєш якісь справи. Ну, це, напевно, наближено, і так і є, тому що використовував кожну хвилину для того, щоб зробити щось на користь університету, тому що університет – це не тільки, я так собі вже знаючи, якби, з середини трішки цю кухню, це не тільки просто ти очолюєш там те, що вже зроблено до тебе. Це постійно треба розвивати, ремонтувати, добудовувати, бути менеджером і гуманітарієм, так, тому що там розвивати, як то кажуть, популяризувати там бренд Лесі Українки тої самої, теж треба розбиратися, кого запросити. Так. Ми маємо сьогодні з вами дуже багато фото, а в нас якраз програма передбачає розгляд ретро-світлин. Угу. І ваші родинні фото, коли ви мені надіслали, я дуже зраділа, тому що я не всі бачила, якісь бачила колись там в публікаціях, яких є про вашого батька, так, достатньо, можна сказати, і на сайті університету, але перші, деякі фото бачу вперше. Але кожне фото, воно заслуговує для того, щоб його побачили наші глядачі, тому що воно передає якісь емоції вашого батька. І так само він на вас вплинув, на становлення вас як особистості. Дивлячись на те, що ваш батько Нестор Бурчак, він був не волинянин, але дуже багато зробив для Волині, він був сам родом із Львівщини. Ось перед нами перше фото, він тут із матір'ю Іоанною. Так, розкажіть трішки про його батьків. Чи вдалося вам з ними поспілкуватися, і хто вони були, як вони на нього вплинули? Нестор Володимирович родом зі села Струтин Золочівського району на Львівщині.
Це мама його, так, Іоанна Михайлівна, ну і батько Володимир Васильович Бурчаки. На жаль, мені з ними спілкуватися не пощастило в житті. Мама Нестора Володимировича померла дуже рано. Не пам'ятаю я точно, 40 чи 40 з лишнім років. І дідуся свого Володимира Васильовича я теж дуже погано пам'ятаю, бо останні роки він дуже хворів. У Львові лежав він в лікарні, тому мені з ними не пощастило мені з ними поспілкуватися з обома. На цій фотографії це вони у Львові на якесь свято, бо бачите, мама так одягнута в такому вишитому кожушку, тому знаю, що тоді були часи скрутні з одягом, із їжею, із усім іншим, то це якесь свято, на яке вони поїхали у Львів. І десь там на прогулянці сфотографувалися. Це в Світлина, тут він із братом, так? Брат був менший чи старший? Це його брат рідний, Теодозій, але теж я не бачила його ніколи в житті, оскільки він поїхав, такі були комсомольські поїздки на цілину. Так. І він поїхав туди працювати і пропав безвісти. І не шукали ніколи? Чи шукав, батько його весь час шукав. І навіть запити якісь через КГБ, теперішню Службу безпеки, тоді КГБ, але ніяких відомостей про нього не знайшли, на жаль. Тому в Нестора Володимировича була родина, і є вона зараз, родина в Золочеві, так? Це були двоюрідні сестри і двоюрідний брат. І от з ними він, наша родина, і він особливо, вони були йому як рідні, то дуже часто і ми в них були, і вони до нас приїздили. І з їхніми дітьми вже, і внуками я підтримую зв'язки, тому оцей такий львівський слід в біографії, він присутній. А звідки була родом ваша мама? Мама родом з Перемишля. В той час це ще була Україна, але пізніше ця частина України потрапила до складу Речі Посполитої. І в 39-му році, коли була операція «Вісла», їхню родину, маму і мамину сестру, брата і батьків переселили з Перемишля до Самбора, це Львівська область. А познайомилися мама з батьком у Львівському торгово-економічному інституті, де вони навчалися. Вони навчалися на одному курсі чи на різних? На одному курсі вони навчалися, познайомилися, і от народилася така економічна сім'я. Студентська любов у них була, так? Так, студентське кохання було. Я знаю теж з розповідей наших викладачів, тому що теж про вашу маму часто розповідали десь в якихось кулуарних таких, під час свят різних. Вона мала великий вплив на вашого батька, вона була його такою опорою. Досить сильна жінка, ну, наскільки мені просто розповідали, що вона була така досить сильна жінка, і вона була його справжнім другом. Хочу дізнатися взагалі, хто був головний в сім'ї? Ну, можливо, це... головний, напевно, все-таки був батько, але мама дуже допомагала йому в усьому. Вона ніколи не сперечалася, навіть оці от такі, знаєте, ця робота, яка перетікала додому. Це не всім, напевно, подобається, так? Це не кожна жінка таке буде... Дома потерпить. Так, дома буде, чи не буде принаймні сприяти такому. Але вона це все якось організовувала і навпаки, і підтримувала, і у вихідні дні вона теж була згідна на те, що будуть якісь поїздки, і їй доводилося і приготувати щось, і прибрати, і ще, як то вона казала, бути дядьком-шофером, бо вона ще за кермом водила автомобіль.
і батько то любив десь там чарочку з друзями, якими він запрошував, перехилити, звичайно. Ну, а вона була, він її так називав, вона була дядьком-шофером. Тобто її підтримка, звичайно, мала на нього надзвичайно позитивний, напевно, вплив, тому що вона розуміла це все, вона допомагала, вона підтримувала, часом могла і підказати. Ну і така жінка – це, звичайно, знахідка для чоловіка. Тому я завжди знала, що жінка в житті будь-якого чоловіка відіграє важливу роль. На наступному фото ми можемо бачити вас із вашим братом Ігорем. Так, так, так. І це фото, ви тут випускниця. Так, випускниця. Останній дзвоник. Останній дзвоник, так. Я дуже люблю, якщо чесно, ці фотографії, якраз пов'язані з школи студентськими роками, тому що тут можна навіть добре подивитися моду, яка була тоді, на зачіски, на одяг. І розкажіть про вашого брата. Він теж, розкажіть, це старший брат. Це старший брат, так. Він старший на 7 років за мене. В нас трошки з ним у зв'язку з різницею у вікові були різні не то що погляди на життя, різні забаганки, якщо так можна так сказати. Але в цілому хорошого брата я маю. Він, ну, чим ми різні, я більш такого гуманітарного якогось напрямку, а він технічного. Він змалку любив щось майструвати, а для того, щоб навчитися майструвати, він все розбирав. В нього всі іграшки були розібрані і потім назад зібрані. Потім це все переросло в таке захоплення. Він майстрував, скільки я пам'ятаю, стільки він щось майстрував. І в нього там в кімнаті і був і паяльник, і якісь інструменти. Весь стіл був закладений цим, а мені це не дуже подобалося, бо в мене мали бути ляльки. Ну і ще й вік, знаєте, різниця в вікові. Тому це було трошки таке було. У нас були такі суперечки з приводу території, то хто там що має робити. Але в цілому це ж діти. Ну, і я пам'ятаю особливе його захоплення ще музикою, і він в старших класах, коли він був в старших класах, він змайстрував електрогітару. Це було на той час, знаєте, такий ще й сам він зробив, вона була червона, лакована, і він грав, вони в старших класах якусь там групу організували, і він там ще і грав. На гітарі в нього тут вже коротке волосся, а в школі він ще й довге волосся мав, а ще він блондин, то він такий був дуже модний хлопець. Ну, я уявляю, це на той час, напевно, додавало йому популярності для дівчат. Теж наступна світлина, бачимо вашого батька, це робочий кабінет, так? Досить таке фото. Тоді ще не було комп'ютерів, не було як-то різних гаджетів, а робочий телефон і телефон, кілька, напевно, це такі для зв'язку із, якраз з корпусами, напевно, з іншими кабінетами. І хочу запитати теж, от цікаво завжди, що в нього завжди було на робочому столі? Тобто, якісь були такі елементи, що от, тому що, ну, хтось там, наприклад, любить, навіть не на робочому столі, а в кабінеті, на такому, може, там, почесному місці. Хтось там любить зараз там якісь ікони, хтось любить твори мистецтва, хтось любить якісь такі речі там з феншуєм пов'язані. Ну, зараз кожен кабінет, він зразу говорить про людину дуже багато чого. В нього було багато речей на столі? В нього був порядок на столі, ага. Це по-перше, а з речей, то, звичайно, були якісь канцелярські приладдя, були якісь папери, були якісь папки з документами. Шафа була для книжок, ну і особливо такого нічого в кабінеті не було. Я не пригадую, чи був портрет Лесі Українки, чи не було, чи тоді мали висіти портрети Леніна, напевно, то можливо це було. Але я, якщо чесно, то я цього не пригадую. А так, якихось таких особливих
моментів не можу згадати, бо раніше такої моди не було. Раніше не було. Напевно, мінімалізм був, щоб все було чисто, комфортно. Так. Приходиш для роботи, і свіжі думки, все чисто і починаєш день. Ну так, напевно. Але завжди це цікаво. Так, це перед нами теж світлина, така досить знакова. Розкажете нам зараз більше, тому що я тільки двох людей знаю на цьому фото. Зліва це Нестор Бурчак, а справа це перший ректор Луцького педагогічного інституту Іван Сокур. Так. Я, на жаль, не була з ним знайома, теж тільки чула. Що це за зустріч, де вона відбувається? Може, більше знаєте про це фото? Ну, про це фото я не можу сказати. Я знаю, що ця зустріч була організована в педінституті, вона була приурочена до якоїсь річниці круглої дати утворення педінституту. І тоді запросили. Ректор Сокур не часто бував у нас в гостях, так, в педінституті в гостях, я маю на увазі. І, можливо, це був і єдиний раз, бо більше фотографій я з ним не зустрічала. Я теж тому, не бачила, бо ми колись шукали, і тому, тепер можливо, буду знати, що у вас є це фото. Так, тому можливо, що це і єдиний раз був, коли оця от зустріч проходила. Біля Нестора Володимировича стоїть Галина Іванівна Мудрик. Вона на той час була завідувачем кафедри української літератури чи мови і літератури. Ну, я вже точно сказати не можу. І якраз от вона працювала в ті часи, коли йшла мова про утворення музею Лесі Українки і створення лабораторії лесознавства. І тоді в цьому корпусі на Винниченка, де зараз Винниченка, тоді вулиця Радянська, була виділена кімнатка для музею Лесі Українки. Але в планах, в перспективах було, що коли от збудується навчально-лабораторний корпус, то от там вже виділять приміщення для такого вже більш солідного формату цього музею. Це дуже важливо, знаєте, коли керівник поважає своїх попередників. Це дуже важливо, коли є цей зв'язок, коли тому що ці люди, ну, інколи вони дуже багато роблять і потім про них забувають. Це неправильно. Тому цей момент навіть видно, знаєте, коли дивишся на фото, погляд Нестора Володимировича на цього першого. Він там якраз дуже задоволений. Так, і він так дивиться, просто видно в захопленні від цієї зустрічі, тому що, можливо, дізнався якісь теж такі важливі історії, пов'язані з Вишем. Історичне фото для мене тут, напевно, дуже. Тут на ньому ми можемо побачити почесного гостя, так? Це Юрій Косач, Юрій Косач, по-моєму. Юрій Косач. Це рідний брат Лесі Українки. Так, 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 так. Це 80-ті, якщо не помиляюся. Це 80-ті, так, це по чи 79-ті, чи 80-ті роки. І мова йдеться знову про ту ж саму історію, про перспективи розбудови музею Лесі Українки і лабораторії лесознавства. І оця ідея, це ім'я нашої патронеси, воно прослідковується у всій оцій ректорській діяльності. Так? Це така була ниточка, червона ниточка, яку так добре можна прослідкувати і яку видно. Це любов до рідного краю, це пошана патронесі, любов до Лесі Українки, любов до України. Врешті-решт. Тому що хто, як не ми, будемо популяризувати ту саму Волинь, Лесі Українку в світі. І це ми маємо робити. Це не має робити там Рівненська область, там Житомирська. Це ми маємо робити, тому що це наша гордість. Ми від цього нікуди не підемо. І щось шукати собі якісь нові ідеали, це неправильно, а треба гордитися тим, чим ми маємо, і його розбудовувати. До речі, про Юрія Косача, то в нас в сімейному архіві зберігається книжка, подарована Юрієм Косачем, батькові Нестору Володимировичу, з його особистим підписом. Маєте раритетну книгу в своєму, як то кажуть, приватному такому.
доробку. Перед нами урочиста світлина, бачимо відкриття музею Лесі Українки, про який ми сьогодні говорили. І те, що ми сьогодні так багато згадуємо Лесі Українку, це не випадково, тому що в Волинському національному університеті 22 лютого розпочались заходи, і вони будуть тривати, аж, здається, до 22 червня. Тобто півроку буде майже, може навіть і більше, різних заходів, і тому якраз все дуже по темі, як то кажуть. І от бачимо якраз це фото, і на світлині присутній Микола Жулинський і Тамара Борисюк, або тепер Тамара Скрипка. Вона за кордоном зараз, так? Проживає? Вона зараз проживає за кордоном, але в ті часи вона працювала на кафедрі української літератури, і якраз її захоплення теж було пов'язане із пошуком отих раритетів, поїздок в експедиції, в різноманітних пошуках таких от раритетів, які причетні до постаті Лесі Українки. І така от її копітка робота, і її усієї кафедри Галини Іванівни Мудрик, яку ми бачили на фотографії і згадували, ну і допомога Інституту літератури в особі Миколи Григоровича Жулинського. Це була дружба Миколи Григоровича і мого батька Нестора Володимировича. Дружба багаторічна, дружба щира. І я думаю, що вона і зараз є, та дружба продовжується. Відчувається підтримка. Відчувається підтримка не тільки, наприклад, там моєї особи чи моєї родини, а й всього університету. І музею Лесі Українки, і інституту науково-дослідного Лесі Українки, який зараз функціонує в складі університету. Тому це урочиста мить, і це та подія, яку довго очікували, до якої довго йшли, це дуже великий позитив. Так, це наступна світлина. Буду просити вас коментувати, тому що підписів я не бачу, а наші глядачі повинні бачать. Це зустріч академіка Миколи Дубини в університеті. Микола Дубина, от такий він в окулярах, так по центру стоїть. А між Дубиною і Нестором Володимировичем Петро Мах. Волинський поет. Зустріч це на залізничному вокзалі. А це вже він десь приїхав, його зустріли, ну і потім програма в педінституті. Знайомство з Волинню і, так, напевно, з інститутом. З інститутом, з кафедрами, з факультетами. А це, ще раз підкреслюю, Нестор Володимирович дуже любив волинські ліси, і він всіх гостей, яких він запрошував, він намагався показати оцю красу волинського краю. Ліси, озера, ставки, річки, ну, особлива пристрасть в нього була. І от вони, бачите, поїхали дивитися Волинський ліс. Йому, напевно, йому вдалося передати цю любов, це 100% до колективу істориків. Тому що я часто брала участь теж в наших там обласних конференціях, і там теж його згадували, і теж це прослідковується, оце таке захоплення. Тому що можна критикувати свій регіон, у нас є там свої недоліки, але це таке захоплення, воно справді десь з 80-х років передалось, тому що тоді якраз відбувалася така розбудова інфраструктури вишу і популяризація регіону, в якому він знаходиться. Тобто унікальність ставилась на те. От ми якраз перейшли плавно до фото. Наступна світлина пов'язана з Волинню, пов'язана із таким мальовничим куточком на мапі Волинської області, це озеро Світязь, і там якраз знаходиться зараз база нашого університету, і в 80-ті роки вона мала іншу назву – Буревісник, так? Так, спортивно-оздоровчий табір «Буревісник». І це один із будиночків, бачимо зліва Нестора Борчака, і біля нього ще, напевно, його, напевно, колеги, може, або, може, ви впізнаєте, хто так, це? Так, я знаю, хто це, добре знаю, хто це. Це Станіслав Омелянович Яблончук, на той час завідувач Волинського обласного відділу народної освіти, ну і дружина Станіслава Омеляновича Галина Яблончук.
То це будиночок, так, у 80-х роках теж були розбудовані чи побудовані будиночки для відпочинку для викладачів і для студентів. Для студентів це були так звані колиби. Для викладачів було декілька будиночків також дерев'яних побудовано. І це був спортивно-оздоровчий табір, там студенти і проходили практику, і мали можливість оздоровитися. І викладачі так само, путівки продавалися за профспілковими цінами, це було дуже вигідно, ну а озеро Світязь, воно мальовниче. І от ці будиночки, які були побудовані ще у 80-х роках, вони фактично простояли і профункціонували десь до 2005 чи 2006 року, поки не почалася реконструкція цього табору, цієї бази, цього табору. Ну і назву він іншу отримав, і трохи інше призначення, хоча призначення більш-менш таке ж саме, як і було. Можна сказати, тяглість традиції продовжилася. Так, і так само викладачі, і студенти, і випускники дуже люблять цю базу. Так. І вона таким є місцем досить позитивним, де проходять і практики, і конференції зараз, так, теж круглі столи і міжнародного значення. То, повертаючись до тієї фотографії, так, то це теж не випадково, бо співпраця відділу освіти обласного і співпраця університету, вона була теж дуже потужною і дуже позитивною. Разом вирішувалося дуже багато питань, адже треба було готувати якісь документи, обґрунтування, їздити в міністерство, обговорювати відкриття нових спеціальностей. Оце все і робилося разом, відпочинок поєднувався з роботою. Перед нами наступна світлина, вона зроблена, я знаю, на стадіоні «Авангард» в Луцьку. І вона досить є такою цікавою для історії Луцька, тому що в мене особисто в колекції дуже мало фото саме стадіону. Це, напевно, відбувається якийсь захід, це фото теж 80-х років, і по центру бачимо Нестора Бурчака в оточенні колег. Так, це працівники університету. Ліворуч Храковський Йосип Натанович, біля нього стоїть Омельковець Андрій Захарович. Ну, на жаль, я всіх теж, можливо, не назву по прізвищах і по іменах, але це працівники університету. Захід – це, напевно, якийсь забіг присвячений якійсь події або якісь спортивні змагання. І хочу, ми справді якось так про мистецькі більше колективи, про Лесю Українку. Якраз факультет фізвиховання – це теж було таке дітище Нестора Володимировича, про яке він дбав і сприяв його розвитку, і намагався залучити висококваліфікованих фахівців для того, щоб викладання було на вищому рівні. І дуже дбав про спортивні команди у педінституті. І тоді навіть заохочувалося вступ до педінституту абітурієнтів, які мали якісь спортивні заслуги, так, якісь там категорії майстра спорту чи кандидата в майстри спорту з певних видів спорту для того, щоб підтримати університетські команди. І таким чином у нас виникли і команда з волейболу, і футбольні команди, і отакий от спортивний рух, і факультет фізвиховання, він отримав теж такий поштовх. Я теж бачила багато фотографій інших факультетів, де дуже багато різних було змагань, різних спортивних заходів. Справді, що і гуманітаріїв залучали в спорт, і справді спортивна ця нитка, вона так тягнулася через життя викладачів, студентів. Які ще такі вектори теж в своїй роботі можна відмежовував і виділяв Нестор Бурчак? Тобто, ми вже говорили про Лесю Українку, ми вже говорили про розбудову, ми говорили про спорт. Можливо, ми ще щось таке важливе забули? Колективи художньої самодіяльності і розбудова отого факультету, який колись був педфак, так, де навчали вчителів молодших класів. От теж він там дуже любив українську пісню, українську поезію, українську пісню. І дбав про те, щоб і в нас були створені якісь такі от народні колективи. І я вже називала, так, це і «Розмай», і
Кладочка, і тріо бандуристів, і багато інших можна назвати. Але ще одне, на що хочу звернути вашу увагу, за ініціативи колег і самого Нестора Володимировича було організовано і започатковано фестиваль «Лесина пісня». Це етнографічно-фольклорний фестиваль, і це була така подія, на яку з'їжджалися самодіяльні колективи з усіх республік Радянського Союзу, і проходив він і в Луцьку, і в Колодяжному. Тому це була така подія для студентів теж взяти участь в якомусь такому важливому заході і знову ж таки популяризувати українську пісню. Ну так, тому що приїздили з інших республік на той час. Я знаю, що він теж залучав ще і студентів, і вступників з інших республік, які вступали до нас в навчальний заклад. Десь в фотографіях у нас там є студенти з Узбекистану. Так. Це, можливо, навіть не студенти, чи це викладачі, чи студенти. Ну, от точно не знаю, хто це, але я знаю, що навчалися студенти з Узбекистану, і довгий період часу цей такий от студентський обмін, він продовжувався. І навіть за те, що наш пединститут організував таке навчання для узбецьких студентів, Нестору Володимировичу було вручено таку нагороду, як відмінник освіти Узбекистану. І, можливо, це якраз і вручення цієї нагороди. Це якась знакова подія, однозначно. Так, я думаю, що це, напевно, якраз та подія і є. Наша розмова дійшла, можна сказати, до свого такого завершення. Ми ще могли б дуже довго спілкуватися. Я думаю, що нашу розмову ми продовжимо ще в такому письмовому інтерв'ю, тому що я маю на меті його зробити. І все, що ми не згадали, ми обов'язково згадаємо. І обов'язково наші глядачі зможуть ще про це прочитати. Хотіла б на завершення вас запитати таке. Не все, напевно, зміг зробити Нестор Володимирович Бурчак, що планував. Все-таки щось залишилось те, що не вдалося здійснити. Але ви є його продовженням, і я думаю, що ви теж в своїй діяльності десь якісь його завдання виконуєте. Розкажіть нам, що ви хотіли б зробити, як то кажуть, те, що от він не зміг зробити, а можливо вже зробили? Можливо вже зробила, так? Я так думаю, так. Ну, він не встиг захистити докторську дисертацію і дуже про це мріяв, але отака от робота, яка мала дуже багато навантаження, і будівництво, і розбудова, і матеріально-технічна база, і навчальний процес – тому це здійснити йому не вдалося, і мамі моїй теж, вони обоє кандидати наук, тому я продовжила цю ниточку і захистила докторську дисертацію, і не тільки я, а й мій син. Тому і я вважаю, що це і є продовження, те, що не встиг зробити Нестор Володимирович, тому в нас така сім'я науково-творча. І невістка в нас залучена до наукового пошуку, вона теж кандидат наук. Внучка тільки одна ще поки що в садочку, то вона вчиться читати. Але в неї все попереду. Що ще не зміг зробити, і я продовжую? Ну, я думаю, що я продовжую генетично те, що в мені закладено його генами, тому будемо сподіватися, що ще якісь позитивні моменти в розбудові і нашого університету, в тому числі, в якому я працюю, і вважаю це теж своїм домом, і мені не байдуже, що там відбувається. Тому я тут і працюю, і не змінила місце роботи. Тому генетично воно, я думаю, все продовжиться в тому напрямку, який був правильно закладений. Дякую вам за розмову. Дякую вам. У нас сьогодні в гостях була Наталія Коцан, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Це була програма «Ретро Волинь» і Тетяна Яцечко-Блаженко. До нових зустрічей!